Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у храмах ми чуємо Святе Євангеліє від апостола і Євангелиста Луки, якому Христос оповідає наступну притчу. Сказав Господь притчу оцю: «Вийшов сівець сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні подзьобали його. Інше впало на каміння, і зійшовши всохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж впало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у 100 крат. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали в нього, що означає притча ця. Він сказав: вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що на камені – це те, ті, що як тільки почують слово з радістю, приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а потім спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почути слово бережуть і переносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Євангельське читання цієї неділі, власне, розповідає нам уривок з Євангелії від святого апостола Євангелиста Луки, яка відома нам як притча про сіяча. Я переконаний, що ми вже неодноразово чули цей уривок. Ми також знаємо тлумачення цієї притчі. Але, незважаючи на це, в ній присутня істина, яка щоразу нагадує про підготовлення ґрунту нашого серця для сприйняття Слова Божого. Небагато є притч, які простлумачив сам Спаситель. У даній притчі Господь дає роз'яснення для того, щоб навчити нас не лише буквально сприйняти всі євангельські істини, а й нагадати про символічність багатьох місць в його проповіді. Про що він, власне, і сказав ученикам, що вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Це не означає, що Спаситель хоче, щоб ми були у невіданні. Навпаки, Христос дає нам можливість на прикладі простих речей кожному докласти зусилля для розуміння і сприйняття його проповіді. Пізніше, коли ученики запитали його, що ця притча могла б означати, він роз'яснив їм про сприйняття Слова Божого, яке приходить до людини і має безліч перешкод, поки сама людина відважиться жити правдиво по-християнськи. Або іншими словами, так, щоб це зерно приносило добрий плід життя. Це правда, що наші серця є різними. Подібно до різних видів ґрунтів у притчі про сіяча, про що і описується. Бог сіє постійно, багато і щедро, кидає духовні зерна, нікого не обминаючи. І коли ми говоримо про ґрунти, які відображають сприйняття людей, то лише один добрий ґрунт приносить великі плоди. Ніколи не хизується цими плодами людина, бо вони належать Богові. Слово Боже приходить до людини в різний спосіб. Через слухання, читання, внутрішнє натхнення, бачення, висновки з різних обставин життя. Воно приходить не тільки в церкві чи на молитві, а всюди, де перебуває людина. Дуже цікаво і важливо те, що людина усвідомлює потребу жити добрим християнським життям.
усвідомлюю також те, що за байдуже та грішне життя доведеться відповідати перед Богом. Щодення читання притч та розмірковування над ними дає кожній людині не тільки мудрість зрозуміти, про кого та що йдеться, але й розуміння, що потрібно наслідувати, а чого уникати. І це є найкращим і найбільшим промовистим водночас і викликом, і поясненням для духовного життя кожного члена Церкви Христової. Сьогоднішня притча з Євангелії від Луки завершується таким висловом: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». В нашому житті слухання має дуже важливе значення, бо і віра, як говорить апостол Павло, від слухання, а слухання від Слова Божого. Недаремно під час кожної божественної літургії перед читанням Слова Божого ми чуємо заклик священика до вірних: «Будьмо уважні». Вміння слухати і бути уважним – це дар. І нам належить пам'ятати про нього, щоб наше багатослівне пустомовство не заважало зосередитися на слуханні і розумінні. Отож, пам'ятаємо про це. І коли до нас говорить людина, і ми її слухаємо, то слухаємо не лише вухами, але й приймаємося роздумування над цим, чи це корисно для нас. І тоді будемо слухати серцем, підготовлюючи ґрунт нашої душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!